інших людей. Микола Іванович одягає форму двічі на рік – на річницю виведення військ із Афганістану і на День прикордонника. І дістає кашкет – честь і доблесть тих, хто охороняв межі держави. У нас для прикордонників це є символ. Зараз він передає досвід молодим. Сам у 18 років пішов до армії, у 19 уже захищав державні кордони. Спецпідрозділ прикордонних військ, мотоманьоврену групу ММГ-2, міста Талукан, провінції Тахар, Республіки Афганістан. На сторінці в однокласниках у нього купа старих фото його та бойових побратимів з усього колишнього Союзу. От це вся наша защита. Це звична форма і автомат. Тоді, як і зараз, бракувало бронежилетів. Солдати, як зараз, ховалися по бліндажах за маскувальною сіткою. Усе життя у пам'яті спливає те, що хочеться забути назавжди. Це коли гибнуть твої товариші, коли ранені, тяжко ранені твої товариші, твої колеги по службі. Це дуже неприємно. Зараз офіційно демобілізованим після АТО чоловікам дають рік на реабілітацію. Афганець говорить, війна дається в знаки на все життя. Зате робить юнаків чоловіками. Афганці-прикордонники не сидять, склавши руки. Займаються належним вихованням молоді, допомагають один одному. До них із проханням вирішити юридичні непорозуміння звертаються учасники АТО. Донедавна в Октябрському районі діяла спілка афганців. Зараз її через зміни у законах перейменували. Згідно закону, ми перереєструємо з громадської організації учасників бойових дій Октябрського району міста Полтави. На спілки налічується більше 400 чоловік. Із них почти інвалідів першої, другої, третьої групи почти 200 чоловік. Сім'ї загиблих, родини померлих інвалідів теж спілки. Стараємося допомагати, чим можемо. Нині триває процес перереєстрації учасників цього об'єднання. Тож усіх, хто належав до Октябрської спілки воїнів-інтернаціоналістів, просять звернутися до кабінету 121 Октябрського райвиконкому. 28 травня на День прикордонника бувалі військові святкують, як годиться. Згадують тих, кого немає, і вітають своїх побратимів. 67 прикордонників віддали в мирний час своє життя, захищаючи кордони України. Більше 150 прикордонників нагороджені медалями і орденами України в мирний час. Крепкого здоров'я, благополуччя в їх сім'ях, мирне небо над головою, і щоб пограничний стовп нашої країни стояв крепко на місці.